Друзі, коли ви починаєте торгувати індекси, валютні пари, золото і нафту, і ви хочете торгувати саме реальні ф'ючерси на Чикаго, вам потрібні дані, бо тільки тоді ви зможете використовувати футпринт, кластера, великі об'єми. Я, до речі, скажу, що кластера на індексах працюють краще, ніж на крипті. І тому стоїть питання, де ці дані взяти, і для цього це відео є, щоб ви бачили, як купити ці дані і купити їх по максимально дешевій ціні. Перше, коли ви будете аналізувати індекси і тому подібне, вам потрібна платформа, через яку ви це будете робити, тому що ви не можете дані підключити до космосу і тому подібне. Ми з командою, ви як знаєте, використовуємо ATAS. Основна перевага ATAS, тому що він ідеально підлаштований саме під класичні ринки, золото, нафту, індекси, валютні пари. І ви можете дивитися об'єми під різним кутом. Кластера, volume profile, delta volume profile і тому подібне. Посилання на скачування ATAS буде в описі, також всі інструкції по ньому, і від нас ви отримуєте 2 тижні безкоштовного тріалу. Хтось з вас би задав зараз дуже важливе питання, а чого не TradingView, чого ми ATAS використовуємо? Дуже просто. На TradingView немає адекватних кластерів. TradingView гарно, щоб дивитися графіки, TradingView красиво, щоб будувати профіль об'єму і тому подібне, но аналізувати кластера – це найгірша платформа. Наступне, коли ми вибрали платформу, у вас може бути і інша платформа, це вам вибирати. Коли ми вибрали платформу, ми йдемо до сервісу, де ми купляємо дані. Тут зараз от слухайте дуже уважно, бо надзвичайно важливо купити найдешевші, бо я тут зробив раз помилку і заплатив 3 рази більше. Тому обов'язково зараз слухайте уважно. Перед цим, друзі, хочу вам порекомендувати брокера, через якого ви можете торгувати індекси, валютні пари, золото, нафту. Його звати Ava Futures. Ми додамо посилання в описі, чого його варто використовувати. Перше, ви можете як поповнити, так і зняти криптою. Друге, він ідеально підключається до ATAS, ви можете одночасно через ATAS торгувати. І третє, вони працюють з громадянами України. На жаль, більшість інших брокерів не приймають заявки від громадян України. І я сам особисто на ньому торгую. Наступне, щоб купити дані, ми заходимо на ось такий спеціальний сайт, він називається DXFeed Retail. Ми додамо так само посилання в описі. Тут ми вибираємо ATAS. Бачите, тут є список інших платформ, які ви можете використати. Якщо ви користуєтеся вже ними, так само ви можете побачити, до чого купити дані. Чого саме DXFeed? Тому що DXFeed, він саме працює з простими трейдерами. По більшості інших випадків ви дані отримаєте, коли купляєте їх в брокера. Так як більшість брокерів не відкриває нам рахунок, ми єдиний варіант – це через DXFeed. Далі дуже важливо, ви тут відкриєте рахунок, зареєструєтеся, не будемо на це тратити час. Тут дуже важливо вибрати, бачите, non-professional і professional. Дуже важливо, щоб ви вибрали non-professional. В чому різниця? От вам покажу. Non-professional ви можете купити от прям усі дані, от всі дані по США, по Європі за $154. Тупо все. А в professional, щоб купити от тільки Америку, всі дані, вам прийдеться заплатити 756, тобто різниця, ви бачите, колосальна. Тому обов'язково non-professional, потім вам на пошту прийде форма, в якій треба буде заповнити інформацію про вас. Дуже важливо, щоб ви там вписали, що ви нічого не маєте спільного з ринком, що ви працюєте там якимось баристою і тому подібне. В жодному разі не пишіть, що ви фінансовий аналітик чи ще щось подібне, бо вам дадуть professional і будете мати проблеми потім. Наступне. Далі потрібно вибрати, які дані ви би хотіли використовувати. Це залежить від того, що ви торгуєте і за якою стратегією. Наприклад, я от покажу по собі. Як ви знаєте, ми торгуємо криптоф'ючерси і ф'ючерси на індекси. Я навіть робив декілька живих сесій торгівлі індексами. Давайте, друзі, от, щоб далеко не йти, я вам покажу от вчорашню ситуацію, де я взяв непоганий лонг по індексу NASDAQ. Це було, бачите, 18 десь 24. Тут в моменті підставили кластер. І бачите, отут якраз в моменті по дельті я побачив, що поглинули гарний об'єм, і від нього я зайшов в лонг, я тут заробив десь $240 при ризику 100. Хоча тут можна би було і набагато би менший ризик ставити, набагато менший стоп-лосс. Які дані я використав для цього? Я використав, бачите, CME Depth of Market. В чому різниця між CME Top of a Book і Depth of Market? З Top of a Book ми будемо бачити кластера, профіль об'єму, VWAP, тому подібне. Але буде один єдиний момент, який буде нам недоступний. Це є лімітки, от які розставлені в книзі заявок. Тобто, якщо ви бачите в мене на графіку, от прямо в моменті видно лімітки, які от є. От я зараз вам відкрию ATAS і ви побачите, що прямо в режимі реального часу я можу бачити, де знаходяться лімітки,
які вони і наскільки довго вони є. Також є в ATAS спеціальний індикатор, називається Heatmap. Це індикатор, який показує, наскільки довго стоїть лімітка в книзі заяв. От вам приклад, як цей індикатор виглядає на графіку. І замітьте, що мені тут було зручно побачити, що бачите, тут лімітки є. Бачите, навіть ціна взагалі зупинилася, вона підійшла в зону ось оцих ліміток, від них відбилася. І тут я бачу, що стоять, бачите, великі лімітки. І коли я відкривав трейд, я не заходив від самих ліміток, бо, скажу чесно, проти тренду я не люблю лімітки, я люблю лімітки в сторону тренду. Але мені важливо, що було, бо я побачив, що їх, бачите, принтанули, і ціна зразу зупинилася, почався відкуп. І я від цього зайшов якраз в лонг. Ось оце вам, це є CME Market Depth. Тобто я бачу лімітки, як довго вони стоять. Якщо я не буду бачити ліміток, це буде top of a book. Тобто зі всього, от що тут є, ми єдине чого не будемо мати доступу до того, де лімітки стояли, наскільки довго. І все. Тут питання, чи воно вам потрібно, залежить від вашої стратегії. Якщо ваша стратегія скальпінг, і вам потрібно для підтвердження це використовувати, купіть, тому що різниця 19 і 39 доларів невелика. На фоні стоп-лоса, так як в мене $100, я за день можу іноді $300 пустити, тільки якщо неправильно відторгую. Тому це не є велика сума. Якщо ви торгуєте NASDAQ чи Dow Jones, будь-який індекс в США, тобто ви використовуєте ось оце CME Market Depth. Що робити, якщо ви торгуєте інші інструменти? Ви мусите подивитися, на якій біржі цей інструмент котирується. Наприклад, золото. В більшості випадків людей вони торгують золото на COMEX. Тобто золото торгується на COMEX. Ви вибираєте, якщо вам потрібний хітмап, от 39. Якщо ви торгуєте там європейські індекси, і ви торгуєте їх, наприклад, там DAX, і вам потрібно так само лімітки, ви використовуєте от вам єврофьючерси, або якщо вам не треба ліміток, 39. А якщо гроші не проблема, ви можете собі взяти і купити от прям всі US фьючерси за 99. А якщо гроші взагалі не проблема, ви можете купити ось оцей за 154 і мати прям все. Тому виберіть той інструмент, який ви торгуєте. Якщо ви прям новачок, не знаєте, що вибрати, рекомендую почати з CME, бо тут найбільше, тут є валютні пари. Давайте я вам покажу, що є на CME. Бачите, US and EU futures, тобто на CME у нас є валютні євро-долар, British pound-долар, японська єна, євро, канадський долар, біткоін фьючерс, австралійський, це все є на CME. Тобто для початку я би радив вам взяти саме CME-шні індекси. Оці equity індекси, це E-mini, NQ-mini, це все є індекси на CME. Їх взяти, а далі вже, якщо ви будете використовувати інші, собі взяти інші дані. Друзі, підсумую. Індекси, на відміну від криптовалюти, у вас на криптовалюті дані безкоштовні. І тому вам не стоїть це питання. На індексах ви купляєте виключно дані, і ви мусите їх купляти, підключаючи до правильної платформи. Тому всі деталі, всі інструкції ми додамо в опис, щоб ви це зробили. І прямо зараз я для вас підготував відео, де я показую, як я заробляю на індексах, тому що там стратегія інша, ніж по криптовалюті, щоб ви подивилися, побачили, і так само, якщо захотіли, могли робити так само. До зустрічі!